Потреби у новій мобілізації немає, російська економіка відновлюється, російська армія перемагає, а яєць в магазині не купити, адже росіяни тепер краще живуть. Президент країни-агресорки провів велику підсумкову прес-конференцію, говорив понад 4 години. Про що громадяни та журналісти питали свого керманича та що він їм обіцяв? Слухала Ольга Жедецька. Успіхи в економіці, успіхи в так званій спецоперації, тобто повномасштабному вторгненні до України, успіхи в розбудові інфраструктури. Президент країни-агресорки сипе вихваляннями. Це найголовніше. Це висока консолідація російського общества. Чи не половина питань так чи інакше стосуються війни? І тут у Путіна суцільні перемоги. Практично по всій лінії соприкосновення наші вооружені сили, скажем, скромно, улучшають своє положення. Появу плацдарму в ВСУ на лівому березі Дніпра біля Кринок диктатор пояснює тим, що, мовляв, російські війська відійшли на зручніші оборонні позиції. Як зазвичай, Путін обіцяє воювати до повного досягнення цілей так званої СВО. Вони не міняються. Вот я напомню, о чем мы тогда говорили. О денацификации Украины, о демилитаризации, о ее нейтральном статусе. Учасників загарбницької війни проти України Путін називає героями та обіцяє зрівняти статус і виплати для всіх, хто воює в Україні. Бійців, мовляв, не бракує. У зоні бойових дій на тепер перебуває 244 тисячі мобілізованих. Ще 486 тисяч добровольців підписали контракт з Міноборони. Тож нова хвиля мобілізації нібито й не потрібна. 1500 щоденно по всій країні. Всі вместе буде під півмільйона чоловік. Вот до конца текущего года. Ну зачем нам мобілізація? Поэтому на сьогоднішній день ніякої необхідності в этом нет. Тут варто зазначити, що якщо вірити обіцянкам Путіна, то і першої хвилі мобілізації не мало би бути. Однак брехати, особливо перед виборами, господарів Кремля не звикати. Як і повторювати мантру про те, що у всьому винний Захід, бо нібито підштовхував Україну геть від Москви, а також сам порвав зв'язки з Кремлем. Ми не уклоняємося від цих контактів, якщо європейські країни і президент Франції, в частності, не бажають з нами спілкуватися. Ну, ні. На нет і суда нет, як у нас говорять. Ще один рефрен прес-конференції – санкційна політика не спрацювала, а навпаки зміцнила Росію. Мовляв, усі труднощі з імпортом, як, зокрема, критичних запчастин для літаків, буде вирішено. Як і одвічні проблеми – відсталість периферійних регіонів Федерації, бідність, брак доріг та зростання цін. Щодо цін, особливо болять росіянам яйця. Останнім часом популярний продукт здорожчав щонайменше наполовину. І в цьому, за версією Путіна, винні самі ж громадяни. Бо стали жити краще. Знаєте, що відбувало? Ну, у нас, от я говорив, йде ну, небольше, але все-таки повищення доходів. Що відбувало? От спрос увеличився, а об'єму виробництва немає. Загалом на прес-конференцію надійшло понад 2 мільйони запитань. СМС-повідомлення виводили на великий екран у залі. Зокрема, росіяни питали, за що ж все-таки Росія воює в Україні та коли мобілізовані повернуться додому? Чому в країні, що постачає газ у Китай та Європу, його немає для багатьох росіян? Як же зводити кінці з кінцями в умовах зростання економіки? Та як переїхати в ту прекрасну Росію, яку показують по телевізору? Але вони так і залишилися без відповіді. Ольга Жедецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».